У нас після початку агресії у нас ніяких співпраці не було. Ну, був один лист з якогось міста, чи Брянськ, чи Подольськ, про те, що вони готові наших дітей прийняти в лагері в себе там, да, в дитячому. Ну, ми просто проігнорували. Немає. У нас було перше, якщо ви пам'ятаєте, у нас було перше звернення, сесія міської ради до них зверталася, ще коли була надія, що це якось можна зупинити. Да. Після того у нас ніяких контактів немає. Ну, і не буде. Що стосується рішення сесії, ну там укладені договори, да, в тому числі, які підписували Віталій Михайлович, Микола Федорукою, вони чітко передбачали процедуру, як це треба робити. Ну і все рівно її порушили, але нехай подадуть до нас до суду. Тобто тут, ну це таке, знаєте, гарне формальне рішення, все рівно ніякої співпраці не було і бути не могло. Що ми робимо з Подольськ, яка в нас іде на алеї? Замінимо. Ми зараз, у нас 7-8 числа приїжджає делегація з міста Мангайм. Це таке цікаве, достатньо велике німецьке місто, з яким ми працюємо вже більше півроку. Там обмінюємося інформацією. Вони приїжджають, вони зацікавлені. Тобто у нас ще в Німеччині, скажімо так, не було міста-партнера. Є певні напрацювання, в тому числі і з Мангаймом. Тобто ми вже там контактували за участю посла Німеччини в Україні. Там проживають активні чернівчани, які мають, скажімо так, бажання розвивати ці зв'язки. Так сталося, що з цього міста одна компанія консалтингова виграла конкурс на супроводження проєкту водоканалу, тобто зав'язується якась співпраця, як тільки зав'яжеться, можемо змінювати. Там, до речі, Подольськ є, а когось нема. Тімішуара, ні. Когось вже з наших нинішніх. Нема Тімішуари, нема Кишинєва, нема Ясі. Тобто там заплануємо такі речі, можливо, до Дня міста там попробуємо.